Всім привіт! Ви на каналі Уроки ТВ і з вами я, репетитор Марина. Зараз ми розв'яжемо завдання з підручника «Математика. Перший клас. Скворцова». Завдання буде під номером 1. Додаємо і віднімаємо числа на основі нумерації. Давай відкриємо підручник та прочитаємо умову завдання. Дізнайся результат виконання ланцюжка дій. Ну що, у нас такий ланцюжок. Згадуємо, як ми додаємо та віднімаємо десятки, одиниці. 25 відняти 5. Згадуємо, як ми віднімаємо. Якщо ти не знаєш, як віднімати, дивись попередні наші відео. Там якраз про це ми говорили. Що десятки у нас так і залишаються, так? Тому що тут немає десятків. Від 5 одиниць віднімаємо 5 одиниць. Буде 0. Тобто 2 десятки і 0 одиниць. До 20 додати 40. 20 – це кругле число і 40 – це кругле число. Значить, ми можемо говорити про десятки. Отже, 2 десятка додати 4 десятка. Це буде 6. 6 десятків, отже, 60. 60 додати 9. 6 десятків так і залишається. 0 одиниць додати 9 одиниць. Буде 9 одиниць. Отже, це буде 6 десятків, 9 одиниць, число 69. 69 додати 1. Так, згадуємо, яке йде число після 69? 70. Так, це буде число 70. Знову круглі числа. Від 7 десятків віднімаємо 5 десятків. 7 відняти 5 – це 2. Отже, 2 десятки – число 20. Далі, 2 десятки залишаються, тому що тут немає десятків. Так, додаємо четвірочку. А до 0 одиниць додаємо 4 одиниці. Значить, буде 4. Отже, буде 24. Записали. Віднімаємо одиничку. Можна просто згадати, яке число йде перед 24. Це 23. Або двійку залишили, а від 4 відняли 1. Це число 3. Ну, а тепер треба відняти 20. Треба відняти десятки. Від десятків віднімаємо десятки. 2 відняти 2 буде 0. Так, десятків вже не буде. А від 3 одиниць ми нічого не віднімаємо. Одиниць тут немає, лише десятки. Від 3 одиниць віднімаємо 0 одиниць, отже залишилось 3 одиниці. Ось і все, на цьому завдання вирішено. Якщо тобі сподобалось відео, став лайк, підписуйся на наш канал, щоб не пропустити наступні відео. Ну, а якщо залишились питання, чи у тебе є відгук, залишай в коментарях під цим відео. І я з усіма прощаюсь, до наступного завдання.